Не отямившись після нокауту, помер відомий російський боксер Роман Сімаков. 27-річного напівтяжа після технічного нокауту 5 грудня відразу доправили до лікарні. І хоча медики зробили спортсмену кілька операцій, врятувати його не вдалося. Він був в комі, помер від крововиливу в мозок. Суперником Романа Сімакова в останньому для нього двобої був Сергій Ковальов. Той одразу після бою вибачився перед родичами Сімакова, тепер взяв паузу в боях на 2 місяці. Ковальов на професійному ринзі має 17 перемог, з них 15 нокаутом.